Юлія Нетубська разом з колективом контакт-центру відзначає першу річницю міського сервісу, що допомагає у вирішенні проблемних питань криворіжців. Комусь може здатися, що робота в нас суха і неінтересна, але насправді кожного дня ми приходимо на роботу, і це дуже цікаво. Ця робота від нас вимагає іноді таких від себе навиків, що дуже нам подобається. Олена Волик прийшла працювати до контакт-центру з міського управління екології. Розповідає, за рік роботи розширила досвід не тільки у вирішенні екологічних питань, а й в багатьох інших сферах життя міста. Адже як оператор контакт-центру щодня в середньому приймає до півсотні звернень. Я відчуваю, що я потрібна зараз тут, так як мешканці, які телефонують до контакт-центру своїми питаннями, через операторів надають ті питання, які їх турбують, які є важливі. Наразі до контакт-центру залучено більше 130 виконавців. Це підприємства, які надають різні види послуг криворіжцям. Від самого початку створення сервісу тут планували приймати заявки, які стосуються повноважень органів місцевого самоврядування. Та корективи в роботу контакт-центру внесло саме життя. У нас такі були випадки, коли людина застрягла в ліфті з дитиною і телефонує нам на 15-20, щоб допомогли звільнитись від ліфту. Як ми скажемо, це не наші повноваження? Звісно, ні. Інколи телефонують хворі, які поступили до лікарні і чекають лікаря. Да? От вони вважають, що лікар має відразу підійти і телефонують відразу нам. За рік роботи до центру надійшло більше 50 тисяч повідомлень. Найчастіше – з питань послуг мешканцям будинків, благоустрою, соціальної сфери та охорони здоров'я. Прижився в контакт-центрі досвід онлайн-прийомів. Їх проводять голови райрад, керівники комунальних установ та структурних підрозділів виконкому міськради. Всього 200 сеансів чи більше 20 тисяч годин у прямому ефірі. З повагою до кожного такий принцип роботи залишиться незмінним, кажуть співробітники сервісу, який городяни ще називають контакт-центр 1520. Саме за цим номером приймають дзвінки від криворіжців. У колективі відзначають, за рік у числі звернень є більше як 600 подяк. А це підтверджує, що робота контакт-центру важлива для людей. Єрко Ноненко, Максим Пономарьов. Цей день.